Найвища і найпрекрасніша чеснота – любов. У християнстві нас вчать звертатися та вірити в Бога, бо Він є її джерелом. Бог є любов і за іменем, і за діями. У християнстві життя – це найвища цінність для людини, бо ж дається нам один раз, як безцінний Божий дар. Саме тому роль духовенства є надзвичайно важливою для суспільства. Тим паче сьогодні, коли на нашу землю, на нашу свободу посягнули люди, які живуть діаметрально протилежними християнству цінностями. Для мене священнослужитель – це не тільки людина, яка веде людей до Бога. Насамперед, це той, хто разом з людьми йде до Творця. Вчить головному – вірити та любити. Вміння об'єднати довкола головних людських цінностей є великим даром священнослужителів. Вчора у Солотвинській територіальній громаді усі православні громади вийшли з підпорядкування Української православної церкви Московського патріархату. Відмежуватися від Російської православної церкви, яка стала одним з натхненників війни, – важливе рішення релігійних громад. Дякую усім священнослужителям та керівникам парафіяльних рад, церков і храмів Солотвинської територіальної громади та голові громади Йовдію Василю за їх позицію. Спасибі настоятелям церкви Різдва Богородиці села Середнє Водяне Албу Юрію, Свято-Михайлівського храму СМТ Солотвино Дорину Білецькому, Вознесенського храму села Топчино Офриму Юрію, Хрестовоздвиженської церкви села Глибокий Потік Марина Михаїлу, Петропавлівського храму села Нижня Апша Стефану Білецькому, Покровського храму СМТ Солотино Іллі Бокучу. Разом з вами молимося за мир та спокій в Україні та наших душах, пише на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook народний депутат України Василь Петьовка.